Я не злякався, просто сижу рибу, вона ж жива. Ти без води мучиш. Я захотіла риби, зараз буду чистити. Захотіла риби, знаєш, я захочу там сусіда свого і піду заріжу, бо я його захотів. Мені ще овочі їсти собі, не мішати жити нікому. Рибі в воді дуже хорошо, повір. Вона не хоче, щоб її туди забирали. Алло. 21.5. Школа, тупа. Школьники. Не душит тупо, блядь. Девка пацана душит. Это девка. Да, дина. Спадним это пацан. Бля, що це робиться? Вони ще може трахатися щось начну, десь поноситься тільки одне. Ну, я бачу. Кидай! Дуй! Блін, кидай гранату. В ото піде. Тут, коротше, саме лучше фейки вчитися, бо тут радіус великий. Хочеш пробувати? Ага. Та ти здувся, Саня, за тиждень забув все учення. То вище виїжджай. Бачиш? Яка скорость? Я тобі кажу, що тут. На самий верх, давай. Тебе буде більше. О, диви. Поняв? Назад відхиляйся. Та так лучше не роби. Чи це порвеш, будеш так давить мені. Опять порвеш цепь. Ну, якщо будеш давити так сильно на педаль, то в мене ж так. О! Нормально. Панечка, я тобі показував, без тормозов. Забери палець, типу ручку з тормоза, і так типу легше розвернутися, їхати легше даже буде. Тяговий. У тебе скорість є. Дивись, повертаєш руль в одну. І типа в іншу, поняв? В іншу. От якщо розкидаю, поняв? Бля, на своє колесо не їхав. Сидячи як їхати, да? Ну. Ти снімеш. Давай. Дивись, якщо повертаєш, зараз давай разом гляну. Якщо повертаєш руль сюди, значить сюди розвертаєшся, бачиш? Попробуй. Це трудно понять. Ні, дивись. Сторона. Дивись. Допустимо, з'їжджаю назад, повертаю сюди, то значить сюди. Значить сюди ти розвернеш сюди. Сюди. Куди значить, повернув? Дивись, ти повернув? Давай, різко. О, правильно. Тільки знаєш, що було неправильно? Ти, тебе не та нога стояла, тебе мала бути ця нога спереді.
бачу, це на доного, я не розумію, що я тут. Ну, тобі треба як почувствувати це, треба поробити, бо... О! Офігеть! Ось що ти міг би, типу, розвернутися? Коли піднімається та нога, в яку сторону... Да, да. Оце я взагалі не міг зрозуміти. Ти можеш додавити педаль і... Привіт. Це твій байк уже? Та ні, друг, да. А що в тебе свого нема? Ні. Я свій горік, але... Але зато ти в кросовках? Ну, ого, диви, чувак сальтуху зробив, нормально. В кросовках, молодець. І роби банік. Є, Саня. Це нормально? Це я пробую. Сильно закрутися і все. Бля, чувак, ти жука переїхав. Подожди, хай пролізе жук. Так, пацани, акуратно, щас я його заберу. Давай, туди. Туди. Я не дозволяю тваринам помирати. Які вони не були. Все, давайте з цієї сторони вони їхати зліва. Ти треба банік вищий. Бо ти в горні, в мене вже високий банік. Давай, Саняк. Є, давай, ще чуть-чуть. Сильніше вжимайся в цю стінку і відпихай далі. Дивись, ти опять раз. Давай, коли майже зупинися, щоб в тебе більше інерції було, сили. Давай, от час. Є, Саняк. Сталося. Є, нормально, Сань. Тільки давай докручуй, бо в мене колесо штається. Якщо не докручиш, воно так все время по сторонам. Давай 108 за всі сили. Ну, нормально. Але давай луч. Є, докрутив. Докрутив. Я бачу у Сані твій відос, то ви десь у кого були, і там якийсь пацан робив бафліп. I wanna fight! Це раз хуже. Вже пропусти, пацана. Ти можеш тої сторони пробувати? Ні, я... Є, все, давай, це нормально було. Саня, ти... О, тільки ти не відпихнувся взагалі. Блін, треба сильніше, ти так колесо мені рішиш. Давай, якщо не зробиш, то більш не будеш. Давай, два рази. Один раз. У мене колесо. На нос. О, нормально. Молодець. Кстати, тут мощиться рівно, типу якби банік високий, тобі легше відпихнутися і контролювати польот. Тут. Ти можеш в приземку пробувати долітати. Оп. У вас до сих. О, почти долетів. Давай, давай. Є. Ох, бляха, муха, Сань. Не треба буде, йди, бери свій байк і приїжджай. Я просто злихався, вже ніхай не вхожу. Ні, реально, йди, бери байк, приїжджай, не хочеш покататися ще? Тяво погода, завтра будуть дощі. Я ще два рази на фейках попробую приїхати. Я тут за щиті спотів уже. Хочу покататися. Бля, рулям в камеру, старе. Просто сама супер погода, яка може бути. Я приїхав на стріт. Бо у нас на дертах ніхто не катається зараз. Кар'єри тим більше. Я приїхав на стріт, але стріту теж нікого нема. 4 часа вечір, через 2 часа потемніє, буде холодно, так що я буду щось кататися. Знімати не буду, якщо я щось захочу, потім в кінці сніму. Тільки з школи прийшов? Був в школі. І в музей ходив? Так. А ти в яку, в другу ходиш? Першу. Ой, яку першу? Четверту. Не знаю, що там. Давай, сніму. Є! Женя не удовлетворен своїм успіхом. Як бачите, у нас фігури розставлені неправильно, розгонка там, а виліт не тут, а з другої сторони. І то треба з поворота крутить. Молодець, Жень! Ще дуже незручно. Молодець. Я деколи пригаю тут з розгонки з приземки в виліт, бо так удобніше. Ну, розганяється дуже легко, але прилітається.
Я не знаю, чи таку фігуру. Я хотів представити, але ніхто не хоче. О! Ну, зараз. Давай. Бач, легко. Може зробив. Проверни в іншу сторону руль. Давай, сильніше руль кидай. Опа, є. Бачиш, не важко ж. Рудик уїхав домой, і жені це весь Рудик. Давай не ще раз, тільки вже нормально. О, давай, давай. А, фейки не міш, да? О! Пробуй зразу назад відхиляється. Коли назад відхиляється, тобі легше їхати задом. Ну цього велика. Легше дергати, ніж ногу. Ніж Бен? Так. Ну, Бен, легко. В тебе Бен важкий. Є, давай, давай. Ай, Жень, послідуй. На тобі це. Я покажу, як сьогодні. Ігрушку таку. Ого. Це мало би це, не роби, коли він зробить трюк, але він не поїде. Покажи, на розов тебе класно. Да. У мене жовтий. Прикріпишся. На цей, на винос. Добре. Женяк взяв пацана більш удобніший велик. Є. Отака звізда тут. А в мене отака. О, блін, держись. Чого? Давай, роби. Шлям є, так що все добре. Давай, акуратно. О, Женя, ще чуть-чуть, давай. Це велик важче, я там дергати треба. Ні, він легше просто. Дай сідло тобі пощу. Нічого страшного, за велик не пішов. Давай сідло пощу тобі, опустить. Як, удобніше? Так, так. Ай, ну давай. Я вже хотів. Ну давай, вже. Ну, Жень, давай! Є! Офігеть! Ой, не зловив трохи. О! Добре з'їхав. Молодець. Старший раз пробував без защити. Давай, 5, молодець. А що я не так зробив? Все правильно, просто ти руль не ловиш. Є! Женя, ти дав би ще б одну ігрушку, якби в мене була. Так. Стой, здоровайся, до з камери, а ти втікаєш. Що ти скрізить пробуєш? Макс на 26-х колесах з пегами. Собі завжди хотів пегів. Давай. Є. Давай, базар, як тебе. Женя Овчарук, да, ВКонтакте? Є в тебе Інстаграм? Кажи ж. Тебе люди шукали, тобі спонсорство дали. Ну, вроді би є. Є Інстаграм? А як підписано? Женя. Женя? Просто? По-англійськи. По-англійськи? Thank you.
що? Що там, як наш пул поживає, пацани? Ти бачив, я водка вчора приїхав. Побачив, офігел, поїхав. Черпав домой, воду, так? Да? Так, сьогодні. А що, не зробилось там якийсь сток? Да, блядь, тільки поїхав. По-українськи зробили, так? Да? Зробили, блядь, тільки вниз і все. Не, щоб ви, блядь, в сторону вивезти. Я не розумію, як так робити. Вони просто цей траншею 15 метрів купили туди. О, блін, чуть би не затягнув. Саст. Ай, не вийшло. Ти, тобі треба чуть вбок. Мели. А, блін, ти. А, чи ти на тормозі? Давай, що тут став, з'їжджай. Давай, з'їжджай, боїся чи що? З'їхав в тій чаші. Та з'їжджай, ти з'їдеш. Просто треба наперед, щоб на жопу не нахиляється наперед. Та що, давай, вставай. Що? Я знімаю. Давай, мочи тут всім мочи. Та не бійся. Давай. Давай, давай. Ну диви, блядь. Аккуратно! Сорі. Ну? Да. Піджимається. А я по дерьмовим роблю. Да? Так, аккуратно. Блять, що це за хуйня? Так як я й казав, блядь, йобані шакали. Сука, що там вода? Да! Їбай! Затопило. А я ж, блядь, казав нахуй. Що там взагалі вода, да? Все, типа вода, да. Так, по пояс. Вигрібали ці скейтер. По пояс. Цілий день. Що? Блять, в мене серце болить, блять. Пиздець, тепер, блять, продайся тут нахуй будь, блять. Сука, мене серце, блять, розриває, блять. Сука, треба 50 грамів їбашить, нахуй, блять. Пиздець, нахуй. Ти представляєш, мовой, блять. Все? А як так воно, як воно так, блять, за... Ну, бо через жопу построили, як в нас все в Україні. А я ж казав, блять. Отвод зробили маленький. Бабки взяли, нормально. Ну, да. У меня же Маша є, Машу хуй затопну. Машу хоч там, блядь, хоч похуй. Машу не затопну, але на Маші, блядь. Не, є що. Там блядь, клієнти в суши-барі сидять. Це ж, блядь, скільки днів, сука, не було, цей, блядь, дощі хуярились. Ну. Та, сьогодні, блядь, хуйня, блядь, і партії є, блядь. Але, блядь. Ну, короче, буває таке. Що його тебе буде, дзвонить тим, чи що? Ну, так, наверно, треба все. Ще раз надо. Барспін. Втомився.
Пирамида! Съезжай быстрей! Съезжай! Так, стой, стой, пропусти. Йо-йо-йо. Фанбокс, отойдеть, отойдеть. Нормально. Ну, почти.